Ви ще не знайомі з своїм депутатом? Тоді ми йдемо до вас. Мене звати Юлія Астафурова, ви дивитесь політично-розважальний телепроект «Впізнай свого». Нині ми інспектуємо округ номер 5. Головна тут – депутатка Хмельницької міської ради та позафракційна Ірина Ковальчук. Ходімо, дізнаємося, що про неї знають люди і взагалі, який цей округ номер 5, які мають проблеми. До 5-го округу належить частина мікрорайону «Виставка». Сюди входять будинки, що на вулиці Зарічанська, Перемоги, Свободи, провулок Верхній Береговий і проспект Миру. Перша проблема, яка просто б'є в очі – дороги. А чого? Нічого не роблять, ті машини. Округ номер 5, скоріш нагадує, край малосімейок, гуртожитків, поганих доріг. Та схоже, що археологічних розкопок. Оце ми надибали таку конструкцію, що тут невідомо. Тут навіть, аби люди бачили, що тут біда, кульки. Можливо, тут схований якийсь динозавр, хто його зна. Ходімо далі. Проблема номер 2 – реклама наркотиків. Будинки просто вздовж та поперек розмальовані забороненими електронними адресами. Округ цікавий. З одного боку будинку ми побачили електронну адресу, де можна придбати наркотики, а з іншого боку – яскрава, цікава квіточка. Все ж таки люди тут сподіваються жити краще. Хвалити Бога, що місцева молодь не в курсі про що саме ті графіті. А ви знаєте, що це за надпис? Оцей от на цьому. Ні. Ні, не знаєте, що означає? Ні. До слова, буквально за 100 метрів розташовані і школа, і дитячий садочок. Шановні, це щось дуже страшне. За 20 хвилин, доки ми тут на районі, це буквально другий будинок, який ми побачили, і вже третій надпис стосовно того, де можна придбати наркотики. Проблема номер 3 – занедбані, небезпечні старі будівлі. Просто посеред житлового масиву. А це місцева кімната страху. Схоже, що тут відбуваються дуже страшні речі. А ще жильці масиву скаржаться, місцеві особи з низькою соціальною відповідальністю часто влаштовують на дитячих майданчиках бенкети. Тут молодь, яка збирається, мужики, теж вони вийдуть. Цей майданчик зараз використовується для того, аби розпивати алкоголь, так? Так, так. Проблема номер 4 – каналізаційні колектори. Чуєш? Тече. Утім, не все так безнадійно. У дворі за адресою Свободи 4А робітники латають ями. Щоправда, тут давно вже потрібен капремонт. Займаємося поточними роботами, ями ж ми асфальтуємо, підготуємося до асфальту. Як ми вже казали, головна на цій території – депутатка Хмельницької міської ради Ірина Ковальчук. Пані відома хмельничанам як заступниця попереднього міського голови Сергія Мельника, а також як директорка Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування. Ірина Іванівна Ковальчук, 59 років, не одружена, має 2 дорослих дітей. Освіта вища, бухгалтер. Останні 14 років працює на керівних посадах в органах державної влади. З 2006 по 2012 була заступницею Хмельницького міського голови Сергія Мельника. З 2013 і дотепер очолює Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування. У 2015-му балотувалася у депутати Хмельницької міської ради від блоку Петра Порошенка. Втім, в раді працює як позафракційна і безпартійна. У 2018 році чиновниця-депутатка разом із зарплатою, пенсією та дивідендами заробила майже 274 тисячі гривень. Втім, спромоглася купити квартиру за 312 тисяч. У спільній власності з особою, яка не вказана в декларації, пані Ковальчук володіє ще 2 квартирами у Хмельницькому. У гаражі «Opel Vectra» 2008 року випуску за 154 тисячі гривень. Позафракційна депутатка має чималі заощадження – 207 тисяч гривень і понад 5 тисяч доларів. Цікаво, що у 2017 році заощадження були куди більші – майже 28 тисяч доларів і 182 тисячі гривень. Ані бізнесу, ані чоловіка.
Звідки статки у чиновниці, що останні 14 років працює в державних органах влади, питання відкрите. Традиційно, аби дізнатися, чи знайомі мешканці із своїм депутатом, влаштовуємо опитування за світлинами. Отож, номер один – німецька канцлерка Ангела Меркель. Номер два – легенда українського кіно та театру Ада Роговцева. Та номер три – наша головна героїня Ірина Ковальчук. Ходімо, спитаємо людей, що вони про неї знають. Номер один – хто це? Меркель. Правильно. Так. Номер два – Ада Роговцева. Вірно. Номер три. Не знаю. Не знаєте цю пані? Може, знаю. А ну, придивіться. Лице знакоме, ну. Звати Ірина Ковальчук. Не чули ніколи таке прізвище? Чув. Так, він, депутатка так. Депутатка ваша. Ага. В Хмельницькій міській раді. Ага. Так. А від кого вона? Позафракційна. Ага. Ні, не знаю, не знаю. Ну, Ангела. Так. Анджела. Так. Ну, наша артистка. Ада Роговцева. Ада Роговцева. Так. А ця? Може, отак. Ой, щось я чув. Щось я її не... Ні, не знаю. І не бачила ніколи. Ні. Звати пані Ірина Ковальчук. Не чула ніколи таке прізвище? Ні, а де вона? В Хмельницьку? В Хмельницькому. І чим вона займається? Депутат. Тут. Тут. Ніколи її не бачили, не чув. Хто це? Где? От ця тетя. Оця. А. Ну, Меркель. О, так. А це? А це Ада Роговцева. Так. А це? Не знаю. Не бачила. А ну ще раз придивіться. Не знаю. Ні, точно? Ні, точно, ні. А це депутатка ваша, Ірина Ковальчук. Чому? А, я знаю. Ми скільки раз к ній обращалися. І що? Ну, як їдете? От у нас є така жінка. Хто вона, знаєте її? Ну, так. Да. Хто це? Ангела Меркель. Так. А оце? Ада Роговцева. Так. А оце? Перше бачу. Не бачила ніколи, так? Ні. А це депутатка ваша, звати Ірина Ковальчук. А де вона взялася? Хто її вибирав? Ну, не знаю, ви ж тут живете. Сама вибралась, так. Да. А таке буває? Таке буває, тому що тут що хоч буває. А ви її не бачили ніколи? Не приходила сюди, нічого діла немає до вас, ні? Не бачила. Отакої. Ми не зустріли жодної людини, хто б упізнав Ірину Ковальчук. Такого ще не було. Втім, ми даємо другий шанс і громаді, і депутатці краще познайомитися. Звісно, якщо пані погодиться на побачення. Ну що ж, традиційно інспекція вже завершена. Проблеми ми побачили, з людьми поспілкувалися. Тепер традиційно запрошуємо нашу головну героїню взяти участь у другій частині програми. Опитування наживо. Спробуємо. Що нам вона нам відповість на то? Поки що тільки одні гудки, ну ми не будемо пробувати ще раз, не проблема. Протягом 3 днів ми намагалися дозвонитися Ірині Ковальчук. Однак у відповідь чули лишень гудки. Якщо гора не йде до Магомеда, то Магомед йде до гори. Кілька днів поспіль ми визвонювали нашу головну героїну, депутатку Хмельницької міської ради Ірину Ковальчук, аби запросити її взяти участь у нашому телевізійному телепроєкті «Впізнай свого». Утім, пані не взяла слухавку, в принципі не відповідала на наші дзвінки. Тому ми прийшли до неї на роботу, аби її особисто запросити взяти участь, а можливо і одразу піти прогулятися. До слова, саме тут на робочому місці, це Хмельницький територіальний центр, є і громадська приймальня. Ми бачимо, що тут є табличка, і саме сьогодні, в середу, в неї громадський прийом. В принципі, якщо вірити інформації, яка на сайті Хмельницької міської ради. Ходімо перевіряти. Приймальня. Це тут? Добрий день. А ми телебачення. Ми хотіли до Ірини Іванівни. Тільки 5 хвилин назад як поїхала. Куди? Не знаю, але поїхали. Напевно, я вже не буду. Круто. На годиннику 16:00. Робочий день у розпалі. Втім, схоже, не для керівника закладу. Дивіться, тут я бачу, що є ще і громадська приймальня, бо вона ще й депутат Хмельницької міської ради, так? А у нас сьогодні що не приймає?
Риторичне питання. Беріть підказку, дзвінок другу. Точніше, керівнику. Іде приймальня, хотілося б просто подивитися. Того, що на сайті Хмельницької міської ради, ну, є офіційна інформація про те, що в неї приймальний день, саме що середи, з 16 по 18 години. І знову питання без відповіді. Ой, пані, не знаю, чи дозвонитися, бо у нас не вийшло. Ще подивимося, доки що тут є. Ну, дивись, насправді, гарний кабінет. Керівника немає, хоча на годиннику 16.05. В принципі, робочий день ще триває, її немає, поїхала. Секретарка не знає куди і не знає, чи буде. Бінго! Секретарка дозвонилася. ТВ7+, ексклюзив, і в нас трохи інший формат, жива вулиця, ходимо, спілкуємося, розмовляємо, спілкуємося безпосередньо з виборцями, які проживають у вас на окрузі, заодно дізнаємось, які є проблеми. Я вам не буду цікава, я вам скажу чому, тому що я не йду, на другу, мене не цікавить наступні вибори, я на другу каденцію не йду, не буду приймати участь у виборах, то я думаю, що вам цікаво взяти тих депутатів, які їм це... потрібно. Воу-воу-воу, шановна пані, а це нічого, що у вас ще попереду цілий рік каденції? А прозвітувати про пророблену роботу за 4 роки? До слова, на сайті Хмельницької міської ради жодного звіту вашого немає. Насправді, ну, нас цікавлять усі депутати, ваша каденція все одно ще не завершилася. І, в принципі, згідно закону України, наступні вибори місцеві мають бути в жовтні. Ну, є питання, чи будуть дочасні, чи не будуть дочасні, але про це тільки чутки. Утім, у вас ще попереду цілий рік каденції, тому нам будь-які депутати цікаві. Погоджуєтеся? Ви знаєте, у мене зараз стільки, мені зараз ось от ви говорите, а в мене зараз проблеми по будівництву, у мене проблеми про організацію, у нас новий закон про соціальні послуги виходить. Мені тільки зараз, я тільки вийшла з відпустки, море питань накопилось. Мені зараз, ну, зовсім не до цього. А до речі, стосовно приймальні, тут є приймальні? От приймальня депутата Хмельницької міської ради Ірини Ковальчук. Що ж у підсумку? Приймальні немає, громадяни не знають, на окрузі купа проблем. А депутати не до них, бо на вибори. Тим часом громада округу номер 5 чекає, коли на них звернуть увагу. Нову площадку поставили, але її швидко зламали, мабуть, старші діти, які гуляють без нагляду. Дуже швидко. Ну, напевно, поремонтувати. Угу. Так само дорога там дуже погана. І, ну, може, майже кругом заїзди до під'їздів. Тільки в цьому будинку гарно, в цьому зробили. Пішохідну доріжку там, а тут нема такого. І до сих пір ми не можемо вигнати. Тут у нас із ножом кидалися, правда, приїхала поліція, дуже швидко відреагували. За цим домом нашим постійно збираються компанії, наркомани, і на очах у дорослих займалися сексом. От такої гарячий округ. Так-так, продовжуйте. Зробили, подивіться, що полишали. Це нормально? Це що, після встановлення майданчика? Да. Таке? Ні, це труби міняли. Отут от міняли труби. Давно? І це, ну, пару місяців назад. Просила, що вивізіть, подивіться, що робиться. Боже, криси ганяють от такі. Скажіть, я його можу вручну чи уборщиця, хто його може це вивезти? У нас велика проблема – це мусорка так. Біля магазина. Так. Це все наша територія. Тобто, розумієте? От якщо оцінювати роботу депутата, скажіть мені, будь ласка, де? Нам ось цей майданчик сподобався, але перше, що ми сюди прийшли, я зразу пішла в ту сторону, перевірила на безпечність і трошки лячно, якщо чесно, гуляти от в цьому, на цьому майданчику з маленькою дитиною. Проти нашого під'їзду зараз б'ють дорогу, вирівнюють. Ну, а площадка, то там теж ж таке воно вибоїне і все, я навіть там впала. Спускалася знизу, щось вішала на вірьовку, нога підвернулася, вже ноги старі не ходять. І я і так і полетіла. То сусід вибіг, через вікно побачив і підняв. Ну то як же ж так, отут вирівнювати, а тут таке воно... На що, як вона тут, то треба на ці райони звертати увагу, я думаю. Розкажіть, які є тут проблеми у вас? А ви бачите, що? Оці проблеми. Наші підвали. Що в домах, які, що вода стоїть там, труби не ремонтуються. Нічого ж не робиться.
Передавайте їй великий привіт, нехай подивиться, чи вона живе так, як ми живемо. З вами була Юлія Астафурова. Ви дивилися політично розважальний телепроект «Впізнай свого перезавантаження». Далі обов'язково буде.